Моє шанування в ефірі Волинського телебачення, передача «Схід і Захід разом». І сьогодні ми маємо унікальну нагоду поспілкуватись із письменником Василем Шкляром, який презентує свою нову збірку «Чорне сонце», а також із бійцями полку «Азов», які є героями Думи із назвою «Чорне сонце». Тож, вітайте їх у нашій студії. Пан Василь Шкляр, а також Сергій Цус, Моцарт, боєць полку «Азов» та Сергій Ващук з позивним «Чек». Раді бачити вас у студії Волинського телебачення, раді, що ви завітали у Луцьк. І насамперед, перед тим, як ми перейдемо до обговорення збірки «Чорне сонце», я би хотіла, щоб ми пояснили глядачам, що ж це за такий магічний, особливий символ, який можна побачити на ваших шевронах, зокрема, на шевронах полку «Азов». І чому саме обрали цей символ за емблему собі? Ну, тому що чорне сонце – це стародавній символ слов'ян, який веде нас, наших бійців в бій, нам допомагає з ними легше воювати, допомагає нам, наші предки допомагають нам через чорне сонце. Ну, пан Василь пояснює, так, на початку цієї думи, що означає цей символ, ми його покажемо. Сакральний ось, знак. Ось він, попрошемо оператора. Показати крупно, щоб усі, хто іще не знає. Це наприкінці 3-го тисячоліття до Різдва Христового верховні жреці, волхви, укри, постановили відкрити цей знак для простих людей, тому що тоді насувалися теж жорстокі, тяжкі часи. Сонце входило у сварогову ніч, і це забезпечувало людям особливу силу. Якраз через зв'язок зі своїм минулим, через відчуття свого коріння, через зв'язок зі своїми пращурами. І горе було тому, хто не відчував цього зв'язку, чорне сонце спалювало йому душу. Як ви затверджували цей символ своїм знаком? Якесь було особливе обговорення? Взагалі в нас, як ви його знайшли? В полку «Азов» присутні ідеологи, і вони... Ну, неспроста обрали саме цей символ символом полку. Я думаю, що, звичайно, чередували перед цим якісь обговорення, але я вважаю цей символ правильно затвердженим, і він насправді нам не в одному бою допомагав. Дякую. Ну, хотіла би, щоб ми перейшли до обговорення цієї збірки. Насамперед, скажемо про те, що це не є роман, а ви визначаєте інакше жанр цього твору. Це «Дума про братів Азовських. Чорне сонце». Чому так? Справді, це невеличкий роман, або, можливо, навіть повість за жанром, але вона становить основу цієї книжки. Мене часто запитували, чи буду я писати про сучасну війну. Я казав, що ні, бо такі явища осмислюються з висоти часу. Але близька дружба із азовцями і знання їхніх характерів, цих хлопців, це люди особливої кістки, особливої крові. Азов, я вважаю, що якраз це саме цей підрозділ стане основою нашої такої справді професійної контрактної армії. І крім того, сталася така історія, яка вже сама собою являла притчу, таку філософську, містичну. І я не втримався, я мусив це зафіксувати, і так народилася ця повість. Назвав її «Дума про братів Азовських» з перегуком із нашим фольклором. Як відбулось ваше знайомство? І чому саме на полк «Азов» ви звернули увагу? Чому саме про цей підрозділ вирішили писати? Знайомство у мене було давнє, ще задовго до Майдану. Під час того режиму Януковича я презентував книжку «Роман «Чорний ворон» на Сході». Я маю особливий сентимент до патріотів з того краю, бо, кажу, не диво вирости бандерівцем у Львові чи в Луцьку, а от спробуй там. І тоді, це ще було 5 років тому, один хлопчина до мене підійшов у Кривому Розі, сказав: «Покажіть, де вмерти за Україну». Я сказав, що, знаєш, ти краще живи задля України. А потім я зустрів цього хлопчину на Майдані. Він був у перших лавах разом з своїми побратимами, в перших лавах повстанців. І після того він поїхав в Азов.
і ще я там хлопців знав. А я потім до них почав приїздити і їздив з презентацією Роману Маруся. От. І тісне спілкування з цими хлопцями якраз дало поштовх до написання цієї книжки. І крім того, ще раз скажу, сталася дивовижна історія. Хочеться почути про цю дивовижну історію, чи відкриєте ви цю таємницю? Я не хочу розкривати таємницю, але от сам сюжет, збережемо інтригу, але ми починали з «Чорного сонця», і от через оцей зв'язок із своїм минулим, зі своєю історією, почалося з того, що він мені дзвонить, Сашко, тут позивний в нього маляр, от він мені дзвонить і каже, тут у Широкиному стоїть скіфська баба, підкажіть, куди її завести, її треба врятувати. Я кажу, слухай, Сашко, ця баба простояла тисячоліття, ніякий чорт, вибач, її не вхопить. Вона вже такі негоди, і стільки воїн пережила. Ні, він знову мені дзвонить, як нам врятувати, порадьте, куди подіти, куди заховати цю скіфську бабу. Ну, це такий початок, а далі є вже коротка історія, ну така в образах і полку Азов, як вперше ці хлопці поїхали туди на схід без зброї, з арматурою, їхали в бусах, щоб не знали не те, що там наші генерали, щоб ніхто не знав. І як вони там з'явились, я пам'ятаю, як здригнулися радісно наші серця, коли вся ця нечисть сепаратистська сунула сюди і раптом ми з вами почули цю звістку, що на Донбасі з'явилися чорні чоловічки. Боже, яка це була, якесь таке окрилення. І ці чорні чоловічки захопили базу там, яка була дачею Януковича. І далі вже вони звільняли і Маріуполі. Ну, ми знаємо цю героїчну історію. Хочу, щоб хлопці щось сказали, не хочу займати багато часу. Ну, скажемо, що серед нас є саме ці чорні чоловічки, так, наскільки я зрозуміла. До речі, ще одне слово, я скажу, що ці хлопці теж згадуються у «Чорному сонці», Моцарт, Чек. Це хлопці, які були в Іловайську. І це драматична сторінка не тільки Азову, а взагалі нашої української історії. Дамо слово хлопцям. Насамперед хотілося б почути від вас, як відбулось ваше знайомство із письменником Василем Шкляром і як ви пішли на ось цю співпрацю з написання роману «Думи»? Хочу насамперед сказати, що основні якби, події, які описуються в «Чорному сонці», безпосередньо стосуються нас. Тому що Василь Шкляр мав якби, можливість спілкуватися з головним героєм цього фільму, а ми в свою чергу були з цим головним героєм в одній чуті. Тому, можливо, таким знайомством ми зобов'язані тим, що ми згадуємося в даній книжці. От. Василь Шкляр насправді неодноразово до нас приїжджав в Азов, не тільки, як він говорить, з презентацією книжки, він приїжджав разом з волонтерською допомогою. От. Цю допомогу ми відчували, і коли такі зустрічі відбувались, ми йому розказували щось наболіле, те, що з нами якби, відбувалося в часи Широкінської операції, в часи Іловайська і так далі. От. І ці спогади в силу свого таланту Василь Шкляр описав в цій книжці. Сергію, що ви можете сказати про ваше знайомство? Ну, приблизно таке саме воно було, тому що художник, маляр в цій книжці, він був з нашої чути, ми з ним разом, перший раз ми з ним зустрілися в Києві, на мобілізаційному пункті, ми з ним разом поїхали в зону АТО. Ну, так само Василь Шкляр приїжджав до нас з книжкою «Маруся», з допомогою, так якось. Ну, перейшло в знайомство таке і з художником. Художник дуже багато говорив весь час, бо книжки Василя Шкляра дуже часто на бойових говорив. І от так якось воно неформально перейшло в знайомство таке. Це була для вас легка співпраця чи ні? Бійці, які повертаються із передової, із зони бойових дій, дуже часто таке буває, вони не розказують усієї інформації, усього того, що вони бачили, тому що, можливо, це надто моторошна правда, можливо, щось надто особисте. Чи ви були повністю щирі, відверті і правдиві у своїх оповідях?
Ну, хочу звернути вашу увагу просто, що, ну, на мою думку, різниця між бійцями, яких мобілізують на схід, і різниця між бійцями, які добровільно йдуть туди, в світосприйнятті взагалі цього конфлікту. Нам якби трішки простіше про це говорити, тому що з самого початку ми розуміли, куди ми йдемо і на що ми йдемо, і які жертви можуть якби бути в принципі. Тому, ну, якщо ми, можливо, і не все розказували, то досить велику частину. Досить багато. Я почала лише читати цей роман, але одразу згадується про те, що молодий хлопець іде зовсім без шлема, без бронежилета і лише з одним наколінником у бій. Це правдива на історія? На початку бувало таке. Я ж кажу, що хлопці спершу поїхали взагалі туди з арматурою. А в декого, може, там був пістолет чи мисливська якась зброя. Вони все здобули в бою. Як справжні лицарі, справжні воїни, вони здобувають зброю в бою. Я думаю, що там на тій базі, яку я згадував, теж було трошки зброї, ходили легенди, що там були фантастичні гроші. Але це, звісно, брехня, бо Януковичі вже не мали такого інтересу до тої дачі над Азовським морем, у тому ж Урзуфі, як до Межигір'я. А азовці, справді, чек сказав, що той, хто йде добровільно, він готовий на все. Це тип нового українця, я кажу, який народився під час Революції Гідності, здатен жертвувати своїм життям заради нашої вітчизни. І війна показала цих хлопців на повен зріст. Зараз багато українських письменників звернулись до цієї теми, подій так званого АТО, війни на сході України. Ну, ми можемо згадати і Галину Вдовиченко, і Сергія Лойка, так, журналіста, і Євгена Положія із книгою «Іловайськ». Ця тема буде надактуальною для нас, і не тільки для митців, і не лише для письменників, а, можливо, ще для багатьох поколінь українців надалі. Кожен бачить по-різному цю ситуацію із політичної точки зору, можливо, і сутність цього конфлікту розглядає інакше. Але хотілося б знати, як ви розставляли смислові акценти у цій думі про братів Азовських. Що було важливіше для вас – показати ось правду цієї війни? Чи, можливо, ви шукали, ну, суті у тому, що, безперечно, вона матиме дуже великий вплив на подальшу долю України, наступних поколінь України? Якраз та історія, яка відбулася, вона дала мені можливість як письменникові показати дух сьогоднішнього воїна світла, воїна українського сонця. І коли була презентація в Києві, у нас вона була дуже така велелюдна, і Андрій Білецький, командир головний Азову, він якраз сказав, що він боявся, що це вийде бойовик або, ну, якась пригодницька історія. Він сказав, що особливо його потішило те, що ця книжка передає дух Азову. А щодо акцентів, щодо погляду цих хлопців на, там є і на сучасну війну, на ці події, що відбуваються на Донбасі, там є іронічний погляд на владу, на різні такі гострі моменти, то головне, я думаю, головний, так би мовити, лейтмотив – це прагнення боротьби. Бо і зараз ми ось розмовляли, вони, що ці хлопці прагнуть? Вони прагнуть воювати, вони прагнуть здобути перемогу. Ця невизначеність, так зване перемир'я, яке набило оскому всім, під час якого гинуть кращі із кращих, воно втомило і вже морально стомлює цих людей. Це воїни, які бачать свою радість і своє покликання у перемогах. Вони несуть в собі психологію переможців. І я переконаний, що вони цю перемогу здобудуть, попри всілякі ті негативи, які намагаються йти накладати зверху. От запитання до хлопців. Як ви оцінюєте зараз ситуацію в зоні АТО?
Тому що багато хто зазначає, що так званий проєкт «Мінськ» себе вичерпав, бойові дії знову відновлюються обстріли з боку угруповань злочинних, по-різному можна їх називати, терористичних і російських найманців. Все ж таки це територія України. Ви справжні бійці. Як ви бачите? Тому що є така думка у суспільстві, вона побутує, що головне, хай воно затихне, хай це буде заморожений конфлікт, аби лише не гинули люди. Але, мабуть, це є дуже великий компроміс для нас, українців. І чи можемо ми його собі дозволити? Ні, я вважаю, що ми не можемо такого дозволити, адже ну, в будь-якому випадку це наша земля, ми маємо йти її захищати, йти тільки вперед, бою. Війну не можна виграти переговорами. Війна виграється тільки боями. Боями, відтисканням ворога, перемогами у битвах. Йти, перемагати. Не можна домовитись з ворогом, який тебе як Україну, як землю, весь час нашої історії, от саме московська якась орда намагається нас захопити. Тому треба її йти, відтискати і перемагати. Тому що якщо ми про щось домовимося, вони підло і підступно давити на нас і будуть захоплювати все більше і більше земель. Тому не можна зупинятися і треба далі продовжувати йти і захищати свою землю. Ну, хочу ще додати, що ніякий конфлікт він не може завершитись перемир'ям. Яскравий приклад маємо Придністров'я, і якщо ми не хочемо такої самої долі для українського Донбасу, ми просто маємо перемогти, і тоді конфлікт закінчиться. Але чи може Україна протистояти такому сильному ворогу, як Росія? Ми все ж таки будемо дивитись правді вічі, Росія значно переважає Україну і в озброєнні, і в техніці. Як практика показала, може, чи дух сильніший? Може навіть дуже успішно. Приклад Донецького аеропорту, приклад того ж самого Маріуполя Широкіна. В історії навіть цього конфлікту є безліч наглядних прикладів, коли прості українські військові беруть в полон ФСБшників, грушників. Чи це не є приклад того, що прості українські військові можуть взяти еліту спецназу в полон? Широкіне фактично стало другим аеропортом, і наші командири, так звані верхні, вони готові були здати Широкіне. Тільки завдяки оцим хлопцям, азовцям, сказали ні. Це вже межа. Так, тобто говорили також, бо піднімали питання про демілітаризацію Широкіного. Цього не відбулося. Втримали. Нашу територію втримали. Трішечки хотілося б ще припідняти завісу цієї таємниці. От для глядачів, які часові рамки охоплюють події роману і де вони відбуваються? Це, можна сказати, останні ці півтора року вони якраз і охоплюють. Починається історія, це не йде якийсь нарис, немає такої хронології. Так? Але там показано тут в цій книжці і народження Азову, є історія чорних чоловічків, і є взяття. Дуже символічне було для Азову 13 травня, коли було звільнено Маріуполь, є Іловайськ, і ще згадуються так, епізодично такі знакові події для Азову. Іноді мене звинувачують в тому, що я, ще починаючи від Чорного Ворона, що я українських воїнів прикрашаю, що там я їх занадто звеличую. Це велика омана. Вони насправді ще кращі. І деякі є речі настільки символічні і красиві, що я навіть їх оминаю в літературі, бо скажуть, що це вигадка. Що я просто вже фантазую. Я от у цьому контексті хочу згадати історію з Амбросом. Азовець був теж Сергій. Амброс, він, хлопчина, любив дуже соколів, птаха сокола любив. У нього і татуювання було сокіл, там. І він казав, коли я загину, я стану соколом. І от його смертельно поранили якраз в Широкиному, там на маяку.
І ще лікарі боролися за його життя, і хлопці сиділи там і дивляться на перилах, сидить птах. Вони, сокіл прилетів, вони аж здригнулися, ніколи там зблизька ніхто того птаха не бачив. І в цей час подзвонили, що Амброс помер. Потім його ховали в Черкасах на Майдані, і раптом хтось вигукнув, подивіться, люди всі звели очі в небеса, над ними кружляв сокіл. Третій випадок, уже пішли хлопці на могилу, упорядковувати могилу, там сидів сокіл. Ну що це містика, це якраз ота містика, яка вища за саму правду. Це і є у цих символах на, ота відповідь на гасло наше, що герої справді не вмирають. Хотілося б більше дізнатись про вас, хлопці. Звідки ви родом? Як почалася ваша історія чорних чоловічків? Я Сергій. З Луцька родом. Як почалась? Спочатку був Майдан. Це я вважаю, ну, початок війни – це Майдан. Бо з Майдану ми всі пішли. Як закінчився Майдан, ми приїхали в Луцьк. Буквально через там, декілька тижнів ми поїхали в Київ. На такий там був готель козацький, там наш, ми базувалися тоді. І з козацького ми вже поїхали на схід, була база в Бердянську, потім вже ближче і ближче все до Маріуполя і ближче і туди. Отак нас розвивалися, так ми поїхали. Фактично з Майдану хлопці поїхали. Скажіть, чому ти Моцарт? Ну, чому Моцарт? Тому що в мене такого позивного не було, і колись ми збиралися, їхали саме нашою компанією, і почали думати, треба ж позивні якісь там. І там, питаю, кажу, я не знаю, який. Каже, давай будеш Моцарт. Я такий, ну, гарний, там, буду Моцарт. Так і стали, що Моцарт. Я думав, ти композитор. А чек? Що означає чек? Та приблизно по такій самій логіці, тільки що я якби думав з тої точки зору, щоб позивний в бою було коротше, якби вимовлявся. Можна було швидше гукнути на допомогу, якщо таке треба буде. В принципі, початково позивний мав бути трошки більший, але він скоротився якби вже в Азові. Для зручності, так. Розкажіть про себе, Сергію. Звідки? Я також з Луцька, вчився тут в ліцеї, потім Волинський національний університет. Після цього Майдан, 1 грудня, і всі ключові події Майдану ми якби своєю компанією дружною відбули, що там, що в Луцьку. Потім тут пробували займатися трошки процесом ілюстрації, оскільки ми побачили, що на даний момент тоді це вже було не актуально, більш актуальніше була боротьба на Сході. Ми свого одного прекрасного дня зібрались і записали спочатку звернення в Луцькому замку, можливо, ви могли бачити його в районі 1 мільйона переглядів. І після цього звернення одна з перших найбільш організованих груп ми поїхали в Київ і звідти безпосередньо вже в зону АТО. В зоні АТО нас навчали азам ведення бойових дій, і в принципі цих півтора року ми стараємося тільки удосконалювати ці навички. І ще одне запитання, я його ставлю завжди усім бійцям, усім, хто повертається зі сходу України із зони АТО, про ставлення до українських військових і до української національної ідеї місцевого населення. Я знаю, що буває різне. Хтось каже, що дуже добре ставляться і намагаються допомагати максимально і підтримують, але бувають і протилежні випадки. Яке ваше враження? Я скажу, що з кожним днем якось воно ніби більше росте, більш позитивне бачення України, українського суспільства там, на Сході. Але все одно зараз більшість людей, вони аполітичні абсолютно, їм більше 50%, їм головне, аби не стріляли, але більш люблять Україну, більше якось стремляться в Україну, я б так сказав. Але на початках то навіть ненавиділи деякі і не любили. Казали, що ми окупанти на їхній землі думали. Що...
Хочу сказати, що кожен населений пункт відрізняється від, ну, від іншого населеного пункту. Ми мали змогу проходити, бути там 2-3 години в різних населених пунктах і в різних місцях по-різному сприймається. В кожному селі є люди, які залаштовані за Україну, є люди, які залаштовані якби, більше за ДНР. Різниця просто насправді в відсотковому співвідношенні. За півтора року, ну, за рік безпосередньої участі в АТО і дуже часто перебування в Маріуполі, свідомість маріупольців конкретно, можна сказати, досить помінялась. На початках вони дещо з насторогою ставились до Азова, а зараз вони це сприймають як ніби своїх захисників і свою надію. За що важче воювати? За землю, за територію чи за свідомість? Тому що ця війна також йде. Ну, не війна, а боротьба. Ну, немає смислу воювати за землю, якщо ми не будемо воювати за свідомість. От, звичайно, важче змінити свідомість людей, яким протягом 10-20 років нав'язувалась думка, що вони є частю великого російського народу. От, але, як показав рік нашої роботи, це можливо, і ми продовжуємо цю війну також. Про інших героїв роману «Чорне сонце». Іще згадуються бійці з позивними «Глядач», «Руна», «Хорват», «Кузя» і «Сократ». Де вони зараз і яка їхня доля? Це також волиняни. Я якраз хотів сказати, що волиняни там займають дуже особливе, я б сказав, місце, і це найсвідоміше крило, якщо казати про національну свідомість, то, ну, і зрозуміло, бо звідки ж ти є, що ти в собі несеш. Там навіть, коли я десь прохідну якусь з'являюсь, там, де запитують, чи пароль, чи документи, які щось перевіряють, то хлопці із Волині мене впізнають, так само, як галичани, кажуть, о, пане Василю, проходьте. І я б хотів би сказати, що, ну, волиняки – це справді, без зайвих компліментів, навіть, скажімо, згадаємо цього наймолодшого азовця, цього ще зовсім юного хлопчину Андрія Снітка, 18-річний, який врятував ціною свого життя і побратимів, накрив собою гранату. Речі, нагадаємо глядачам, що так, він був студентом Східноєвропейського національного університету і загинув на Савурмогилі. Це саме було в Іловайську 20 серпня. І це був справді, ну, я не люблю пафосних слів, але це був подвиг, який заслуговує, щоб Андрієві дали звання Героя України, і я не розумію, чому досі цього указу немає. Завтра ми, до речі, поїдемо з хлопцями у Маневичі. Я вже був там, я відвідував його могилу, зустрічався з його названою матусею. І от Андрій – це якраз вияв духу отого нового українця. Мені, до речі, розповідали хлопці, що ще під час навчань, коли ми моделювали різні ситуації, то якраз його запитали, от падає граната, що ти робиш? Ну, хтось може сказати, я ще встигну її відкинути, там вже є ці кілька секунд. Хтось ще якось, а от Андрій сказав відразу, а я накрию її собою. Ну, це ж треба так передбачити, вгадати, що з тобою станеться. Але як нам збагнути цій дитині, звідки з'явилася така сила? Це теж, напевно, коріння цієї землі. Ми згадали ще так про деяких бійців. Я нагадаю ще раз, з позивними «Глядач», «Руна», «Хорват». «Хорват» був у нашій студії, речник полку «Азов», так, «Кузя» і «Сократ». Де вони зараз? Сократ зараз перебуває на реабілітації після подій в Широкино. В нього там і поранення, і контузія. Ну, поранення ще з Іловайська, контузія після Широкино. От «Глядач», «Руна», вони досі воюють там на сході, безпосередньо перебувають. Недавно переїздили на ротацію, на короткострокову.
От. А Кузя, в принципі, він безпосередньо в цій студії, але не в кадрі. Кузя нас охороняє. Розкажіть іще, будь ласка, де зараз дислокується полк Азов? Наскільки мені відомо, на Маріупольському напрямку завжди ви були, полк так, в секторі Азов, М? Так, в секторі М базується, у нас є не одна база, якби проходять постійні тренування на полігоні. От, поки нас вивели з передової, ми стараємося більше тренуватись, і, щоб не забувати свої навички і здобувати нові. Дякую вам. Ну і пане Василю, іще одне запитання на завершення нашої розмови. Оскільки «Чорне сонце» – це збірка, туди входить іще декілька оповідань у цю збірку. Розкажіть про них, будь ласка, які події вони описують, чи також присвячені подіям на сході України? Ні, це, я ще раз кажу, центральне місце у цій книжці, головне, займає «Дума про братів Азовських», «Чорне сонце», а то давніші мої оповідання. От, є дуже давні, які я не поривався навіть видавати, але кажуть мені, що ну покажи, що ти в Радянському Союзі писав нормальні твори. І сюди включені ще такі речі. Я думаю, що вони читачеві моєму сподобаються. Я переконана, що читачам сподобаються і оповідання, написані раніше, ну і «Дума про братів Азовських». Актуальний твір, який, я думаю, зацікавить усіх, хто небайдужий до долі України, до того, що відбувається зараз у нашій державі. Нагадаю, що це збірка «Чорне сонце» від Василя Шкляра. Ну, а в нашій студії були, власне, сам письменник Василь Шкляр, а також бійці полку «Азов» лучани Моцарт Сергій Цус та Сергій Ващук Чек. Дякую вам за те, що ви завітали до нас у студію. Ми дякуємо вам і пишаємось вами, пишаємось, що такі чоловіки є на українській землі, що є кому боронити нашу державу, нашу державність, наш суверенітет і нашу землю. Дякую, пане Василю, що ви знайшли час для того, аби приїхати до Луцька зі своєю збіркою і завітати до нас до студії. Ви дивились передачу «Схід і Захід разом». Читайте українську літературу, шануйте Україну і до зустрічі на телеканалі «Нова Волинь».